принципі, кожен заклад нашого міста долучився до створення цієї локації. Також харчується в нас більше 50 тисяч людей за добу. Усе більше і більша кількість людей вимушено покидати свої домівки через війну на сході України. Багато хто виїжджає за кордон, інші шукають притулку у західних областях держави. Для останніх в Ужгороді в одному з ресторанів на березі річки Уж відкрили безкоштовну їдальню. В принципі, кожен заклад нашого міста долучився до створення цієї локації. Починали ми з того, що зібрали продукти з наших закладів, ті, що були... Те, що було, ми все зібрали все сюди, далі почали долучатися всі підприємства нашого міста, кондитери з ринку, наші всі постачальники. Тобто перші поставки, вони все були абсолютно волонтерські. Потрапити сюди може будь-яка людина, яка приїхала з території бойових дій. На вході хлопці перевіряють документи, щоб не було певних диверсій, так, щоб розуміли, що це за людина, і щоб розуміти, що це... Саме переселенці. Є дитяча зона, локація, долучилися психологи, у нас є лікарі, які працюють на місці. Окремо ми організували ще одну дитячу локацію, де проводяться дитячі виставки, майстер-класи, такого плану. Зараз, наразі, закуповуємо продукти вже у постачальників. Є певні заборгованості вже, але ми створили свій фонд, є реквізити офіційно, тобто наразі ми потребуємо фінансової підтримки, тому що щоденно людей все більше, більше і більше. І зараз приїжджають дітки з Харкова, тих, що грузили без батьків. А ще, помимо цього, купа волонтерів, які також харчуються в нас, це більше 50 тисяч людей за добу. Меню саме елементарне, просте. М'ясо, овочі, фрукти, гуляші і тому подобне. Плюс також зараз ми готуємо завтраки. На обід готуємо 2-3 супи на вибір, 2-3 гарячих також на вибір, много гарнірів, много овочей і салатів. Ребята теж повара, всі молодці, всі відкликнулись дуже. Дуже багато волонтерів, всі готові допомагати. Там картошку чистити не важко. Навіть приходять шеф-повара, готові і мішки тягати, і літрів 600-700 мінімум це в день уходить, плюс там всякі гуляші, каші, там по 100-200 кілограм. Олена також була вимушена покинути рідний дім. Ми приїхали з Києва, 2 дні ми витримали, так сказати, обстрілів, на другий день зібрали дитину, якісь речі, тікали. Взагалі ми так їхали, аби куди-небудь, від обстрілів просто постійно ми їх чули. Ми живемо в Києві на Оболоні, там було особливо так, під обстрілами все. Поближче до кордону, так, якщо вже... І тут настигне нас небезпека, то з дитиною, можливо, будемо тікати і за кордон. Приїхали ми, мабуть, тут уже декілька днів. Добре, що є місце, де прийти, ми харчуємося тут, а дякуємо великим волонтерам. В принципі, місто нас добре зустріло, ми дуже раді, що є, де ми знайшли житло, хоча дуже великі проблеми з цим. Ми декілька днів шукали, поки десь зупинилися. Хотілося б, звичайно, повернутися назад до Києва на роботу. Коли йдеш по місту, то говорю, я хочу їхати на роботу, а не йти кудись шукати якогось прихистку, де поїсти, де якогось допомоги. Так, а поки що так не знаємо, що робити. Ми дуже чекаємо, сподіваємося на перемогу, що повернемось додому. Волонтери просять усіх у міру своїх можливостей долучатися до допомоги, брати участь у організації харчування або ж підтримувати цю діяльність матеріально. Зайвими наразі не будуть жодні зусилля.